Захід «Веселі святкування в країні читання» організували співробітники обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Лягіна спільно з творчими колективами Палацу творчості. Сьогодні будуть діти з міських шкіл, це різноманітні школи, це буде з Варварівки діти, і 59-та школа, і 13-та школа, 7-ма школа. Тобто саме сьогодні це будуть міські діти. Але вже на початку наступного місяця ми їдемо, намагаємося, сподіваємося, що поїдемо в Радсад, там проведемо такі великі свята, в їх палаці творчості, чи, верніше, в палаці культури. І в Козирку ми плануємо ще буквально на початку квітня. Подивитись виставу прийшли учні перших-четвертих класів. Діти спостерігали за пригодами дівчини Катрусі, яка у казковій країні шукала чарівну книгу. А заважали їй це робити снігова королева та чахлик невмирущий. Королева книги у своїй країні загубила чарівну книгу казок. І у нас є героїня, звичайна дівчинка Катруся, яка потрапляє у той світ казковий, і вона разом з королевою шукає саме цю чарівну книжку. І протягом шляху вона зустрічає на своєму путі чахлика невмирущого, дивачку, там у нас персонаж такий є, дракончика. Виконують діти декілька різних завдань, танцюємо разом і граємо, ну, тобто буде дуже весело. Загалом виставу дивилось близько 400 дітлахів. У такий спосіб організатори заохочують молодь до читання та відвідування бібліотек. Так, звичайно, діти приходять, беруть книжки, і зазвичай приходять, беруть книжки саме з цих героїв, яких вони бачать на сцені. Цікаво, деякі герої для них нові, вони для себе відкривають нових героїв. Наша обласна бібліотека для дітей дає нам дуже багато цікавих книжок, робить дуже багато вистав, розказує нам багато чого нового. Я люблю читати, я ходжу в бібліотеку. Я ходжу в бібліотеку 3 рази в місяць, прочитала багато книжок. Інтерактивна вистава тривала 1,5 години. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.